школі номер 24 на вулиці Заболотного сталася надзвичайна пригода. Після першого уроку вчителя відчули дивний запах. Коли ж вийшли на вулицю, то помітили на асфальті дивну пляму, від якої йшов їдкий запах. Не розуміючи, що це було, прийнято рішення евакуювати всіх з школи. Після приїзду ГСЧС і поліції з'ясувалося, що це аміак, а ось розлив його один із співробітників школи. Під час утилізації, навіть не утилізації, а списання, підготовки до списання реактивів з хімкабінету, працівник закладу розбив пляшку при переміщенні її з хімкабінету до підсобного підвального приміщення і намагався якось замити її водою. Зараз ми розпочнемо службове розслідування з цього приводу. Якщо виявиться, що співробітник не дотримувався заходів безпеки при винесенні пляшки, то йому загрожує покарання аж до звільнення. Адже ця речовина може бути дуже небезпечною та токсичною, негативно впливаючи на легкі та оболонку очей, просто випаровуючись. Так що за станом школярів деякий час спостерігали медики, але поки все під контролем. Класні керівники підтримують зв'язок з батьками. Діти ще під час евакуації, коли їх розмістили на вулиці, медичні працівники підійшли до дітей, вони візуально обстежували дітей, і звернень на даний час про те, що комусь дітей зле, ми не отримували. Після евакуації дітей попрохали забрати додому, адже який вміст токсичної речовини залишився у повітрі – невідомо. Проте наразі це питання вже вирішили. З понеділка навчальний процес буде відновлений. На даний момент в школі вже запаху немає, але діти повернуться до закладу тоді, коли після обробки, її проводять зараз, лабораторне дослідження покаже, що ніяких хімічних реактивів у повітрі немає. Історія зі щасливим кінцем, постраждалих немає. Та й діти раді, що уроки несподівано відмінилися.